Чрезвычайная ситуация отменяется. В НАК «Нефтегаз Украины» заявили, что в ближайшие дни готовы подписать все договоры с потребителями социальной сферы. А это 221 объект в Одесской области. Цена на газ для школ, детских садов и больниц составит 13 гривен 70 копеек за кубометр. А с учетом НДС и транспортировки 16 гривен 80 копеек. На сьогодні жодних підстав або загроз для зриву опалювального сезону в бюджетних установах немає. Більше того, враховуючи, що ми вже технічно та організаційно готові до пуску опалення, сьогодні мною підписано розпорядження про початок опалювального сезону 2021-2022 років в Одеській області. Відповідно до встановлених правил, голови територіальних громад та міст приймають самостійні рішення про початок опалювального сезону у населених пунктах, враховуючи та орієнтуючись на погодні умови. Напомню, проблемная ситуация сложилась из-за роста рыночных цен на газ. Ряд поставляющих компаний заявили, что не смогут выполнять условия договоров и продавать голубое топливо по прописанной цене. В то же время бюджетные учреждения не имели возможности платить по новому тарифу, который достигал 35-40 гривен за куб. 30 сентября между правительством и Ассоциацией городов Украины был подписан меморандум об урегулировании ситуации. «Нефтегаз» готов заключить все контракты до 15 октября. Контракт укладається до кінця 2022 року. Контракт має багато переваг. Це фіксована ціна, це відсутність вимоги банківської гарантії і відтермінування платежу.